6 лютого в Мілані сталася подія, повз яку ми не змогли пройти. Найбільший китайський автогігант Geely представив новий гібридний кросовер свого підбренду Galaxy, який спеціалізується на електрифікованих моделях. Головна його особливість – запас ходу понад 1700 кілометрів. При цьому кросовер обіцяє бути дуже економічним, і на тлі європейських конкурентів це особливо провокаційно. Не менш цікавим є й місце прем'єри. Перший офіційний показ пройшов саме в Італії, і це прямий сигнал. Перед нами не локальна модель для Китаю, а автомобіль із глобальними амбіціями. Китайські бренди все більш впевнено дивляться у бік Європи, і Geely тут явно грає у вищій лізі. Знайомтесь, Geely Galaxy M7 – гібридний кросовер, який цілком може стати тим самим універсальним автомобілем для сім'ї – економічним, технологічним та далекобійним. Щоправда, першими новинку зможуть оцінити все ж таки китайські покупці. Старт продажів на домашньому ринку заплановано до кінця першого півріччя 2026 року. А тепер давайте розберемо цей Galaxy M7 ближче, тому що він дійсно заслуговує на увагу. Galaxy M7 – це вже другий автомобіль у M-серії. Першим був флагманський великий кросовер Galaxy M9, який надійшов у продаж у Китаї минулої осені. А тепер з'явилася сімка. Її можна сміливо назвати покращеною версією Galaxy L7, який дебютував ще в 2023 році. Важливо розуміти, що Galaxy M7 явно не створювали з нуля. І в профілі, і в салоні він дуже нагадує новий бензиновий Atlas. Причому схожість настільки помітна, що можна майже впевнено сказати, вони побудовані на одній платформі і, по суті, є родичами. Хоча M7 і рідня по платформі іншим моделям, дизайнери явно постаралися надати йому своєї індивідуальності. Передня оптика стала більш плавною та оптічною, а між фарами простяглася світлодіодна смуга. Елемент, який сьогодні можна назвати візитною карткою сучасних китайських автомобілів. Передній бампер теж не залишився поза увагою. Тут характерні повітрозабірники, які одночасно функціональні та стильні. За словами компанії, дизайнери переробили понад 20 деталей кузова. Хоча рекордсменом з аеродинаміки M7 не став. Коефіцієнт опору всього 0,27. Ззаду кросовер дуже схожий на Galaxy L7. Тут суцільний світлодіодний ліхтар, секції якого заходять на бічні панелі. Але внутрішня графіка оптики розроблена спеціально для нього. Geely M7 доступний у 5 варіантах – синій, зелений, сріблястий, білий та чорний. Новинка отримала розміри 4770 мм завдовжки, 1905 завширшки і 1685 заввишки, з колісною базою 2785 мм. По суті, вона на 6 см довша за Galaxy L7, а всі інші габарити залишилися такими ж. Що стосується дорожнього просвіту, точних даних поки немає, але якщо орієнтуватися на соплатформенний Atlas, там кліренс складає 215 мм, так що сміливо можна очікувати щось схоже. Колеса пропонуються на вибір – на 18 або 20 дюймів, залежно від комплектації, а загальна маса автомобіля складає близько 2300 кг. Усередині Geely Galaxy M7 відчувається знайома атмосфера. Він явно надихався Geely Atlas, хоча про повне копіювання не йдеться. Передня панель з вертикальними дефлекторами, карти дверей, роздільні екрани панелі, приладів та мультимедіа – все схоже, але є свої нюанси. Кермо у нього своє, а верхня частина дворівневого центрального тунелю зібрана інакше. Матеріали салону створюють відчуття преміальності. Велика кількість екологічної замші та вставки з натурального дерева роблять інтер'єр затишним та дорогим на вигляд. Загалом дизайн відповідає останнім тенденціям китайських автомобілів. Мультимедійка працює на Flyme Auto, а в списку опцій є все, що робить поїздку комфортною. Бездротова зарядка, аудіосистема Flyme Sound з 23 динаміками, панорамний дах та атмосферне підсвічування, яке може підлаштовуватися під ритм музики.
Подробиць про комплектації поки що немає, але вже зрозуміло одне – у новому кросовері без сучасних помічників водія не обійтись. Чекаємо на адаптивний круїз, утримання в смузі та автоматичне паркування. Сьогодні це майже обов'язковий набір для китайських кросоверів. Geely Galaxy M7 – це підзаряджаємий гібрид, який обіцяє бути дуже економічним. В його основі фірмова система EMI. Тут працює атмосферний бензиновий двигун об'ємом 1,5 літри та потужністю 112 сил, а також один електромотор. Потужність електромотора поки що тримають у секреті, але вже відомо, що максимальна швидкість кросовера – 180 км на годину. Galaxy M7 отримає дві версії батареї власної розробки Goldbrick на 18,4 та 29,8 кВт-годин. У повністю електричному режимі кросовер здатний проїхати до 225 км за китайським циклом, а сумарний запас ходу з повним баком у топовій версії заявлено цілих 1730 км. При цьому, навіть якщо акумулятор повністю розрядиться, витрата палива всього 3,35 літра на 100 км, згідно з офіційними даними. Geely Galaxy M7 буде доступний у передньопривідному виконанні. Про повнопривідну версію поки даних немає. Поки що офіційного прайс-листа на Galaxy M7 немає, але дещо вже можна припустити, дивлячись на ціни споріднених моделей. Наприклад, на китайському ринку бензиновий Geely Atlas продається від $14 400, а гібридний Galaxy L7 стартує з $16 700. З огляду на це логічно думати, що Galaxy M7 виявиться десь поряд з L7. Можливо, трохи дорожче, адже у нього більш ємні батареї та оновлене обладнання. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!